Доброго вечора, кажу глядачам та слухачам українського радіо «Тернопіль». В ефірі «Суспільного мовника» програма «Виборчий округ. Місцеві». Від сьогодні і до 22 жовтня ми запрошуємо до участі у нашій програмі кандидатів на міського голову Тернопільської громади, кандидатів у депутати до Тернопільської міської ради та обласної ради. І сьогодні ми запросили Леоніда Бицюру від партії «Батьківщина», Віктора Гевка від «Слуги народу», Олександра Кравчука від партії «Опозиційна платформа за життя», Віктора Овчарука від «Європейської солідарності» та Івана Сороколіта від «Сили людей». Прошу до ефіру візитку Леоніда Бицюри. Леонід Бицюра, 43 роки, народився в Тернополі. Освіта вища. Закінчив інститут банківського бізнесу Тернопільської академії народного господарства, Академію адвокатури України. Член Союзу юристів України, член Національної спілки журналістів України, голова Асоціації кінокомісій України. Політична діяльність. Кандидат від партії «Батьківщина». До 2020 року член партії «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», заступник голови Тернопільської обласної організації. У 2006-му був обраний депутатом Тернопільської міської ради 5-го скликання. Був головою постійної комісії Тернопільської міської ради з питань дотримання законодавства та взаємодії з правоохоронними органами. Від 2009-го – депутат Тернопільської обласної ради. Від грудня 2010-го – заступник міського голови Тернополя. Від квітня 2014-го до серпня 2015-го – заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації. Від листопада 2015-го – заступник міського голови Тернополя. Майно та активи. З декларації за 2020 рік, яка є у доступі, відомо, що Леонід Бицюра має квартиру площею 54 квадратних метри. Дружина має житловий будинок у Львівській області площею 85 квадратних метрів та земельну ділянку загальною площею 2290 квадратних метрів. Задекларував 400 тисяч гривень. Заробітна плата заступника міського голови – 632 тисячі 887 гривень. Одружений, виховує двоє дітей. За кілька годин до ефіру Леонід Бицюра повідомив, що не може прийти до нас у студію, але хоче долучитися до розмови у скайпі. Ви маєте можливість, пане Леоніде, доброго вечора, ви нас чуєте? Зараз ви маєте можливість презентувати себе, розповісти, чому ви вирішили взяти участь у виборах та які напрямки розвитку нашого міста для вас є пріоритетними. На це ви маєте 2 хвилини. Добрий вечір, шановна студія, шановні друзі, присутні в студії, шановні телеглядачі. Я дуже перепрошую, маю терміновий виїзд, тому я не в місті і говорю про себе з машини. Ну, напевно, більшість тернополян мене знає, і я знаю місто доволі добре. Собі за мету я ставлю наступних 5 років вкласти свого особистого життя в розвиток свого міста. Вбачаю декілька таких доволі кардинальних, суттєвих проблем, які в нас є. Це проблема зайнятості, проблема структури економіки, проблема відсутності розвитку виробництва. Безумовно, переходу з косметичних ремонтів на глибинну термомодернізацію і ремонт аварійного житлового фонду, робота по водопостачанню, водовідведенню, влаштуванні нормальної роботи комунальних підприємств, а саме головне – це налаштування дієвого діалогу з бізнес-середовищем, з інтелектуальним середовищем, налаштування нормального діалогу влади і мешканців з тим, щоб серед тернополян також розвивалося почуття причетності до, власне, того, що відбувається в місті. Для мене місто є рідне, тому я хочу, щоб ми наступних 5 років не згаяли, щоб ми обов'язково догнали тих 2 міста, як мінімум Хмельницький і Івано-Франківський, які за останні 5 років розвинулися дуже суттєво, перетягнули дуже багато економічних проєктів, які мали би розвиватися в Тернополі. 5 років мають бути... наш ефір з відеовізитки Івана Сороколіта. Музика.
Іван Сороколіт. 43 роки. Народився в селі Котівка Гусятинського району. Освіта вища. Закінчив інститут міжнародного бізнесу та менеджменту Тернопільської академії народного господарства. З 1996-го підприємець. У 1999-2008 роках викладач кафедри менеджменту Тернопільського національного економічного університету. 2011-2017 роки. Директор комунального підприємства міської ради «Тернопіль-Інтеравія». Політична діяльність. У 2006-2010 роках голова Тернопільської обласної організації громадянської партії «Пора». 2010-2017 член Всеукраїнського об'єднання «Свобода». У 2010-2015 депутат Тернопільської міської ради 6-го скликання. З 2015 до 2017 депутат Тернопільської міської ради 7-го скликання. 2017 року за незгоду з діяльністю партії «Свобода» виключений з партії та позбавлений депутатського мандата. 3 травня 2020 року – член політради партії «Сила людей». Майно та активи. У декларації за 2018 рік Іван Сороколіт вказав квартиру в Тернополі площею 164 квадратних метри та земельну ділянку в селі Котівка Гусятинського району площею 2500 квадратних метрів, автомобіль Mitsubishi Outlander 2006 року випуску. Власником автомобіля є третя особа, йдеться в декларації. Також він задекларував 17 031 гривню на банківському рахунку, 240 тисяч гривень готівкою та 27 тисяч 100 доларів готівкою. Одружений. Вітаю вас в нашій студії. І зараз ви також маєте 2 хвилини для того, щоб розповісти, які напрямки розвитку міста є пріоритетними, а також чому ви вирішили йти на вибори. Доброго вечора. Я є членом команди «Сила людей», і це спільне рішення про запропонувати тернополянам нашу команду, включно з кандидатом на посаду міського голови. Я не той, хто сам вирішив балотуватися, це рішення спільне командою, ми довго до нього йшли, ми пройшли прозору процедуру праймеріс, в нашій команді є ряд людей, які не гірше за мене готові брати, очолити місто і зайняти посаду, найвищу посаду в місті. Це і Ігор Турський, Іван Ковалик, і Юлія Момчак, і Олег Різник, тобто це в нас багато. Для того, щоб все було максимально ефективно, ми, по-перше, радилися з тернополянами, ми робили опитування загалом і пізніше проводили праймеріс. Це до історії, чому саме я і для чого. Тепер які основні напрямки, які ми хочемо впроваджувати. По-перше, основний напрямок – це спроба активна і результативна системно змінити напрямок руху Тернополя, так як, на нашу думку, він рухається зовсім не туди. Нам відусіль розповідають, що в нас все гаразд, але якщо порівняти темпи розвитку інших сусідніх міст, то в нас далеко не все гаразд. А коронавірусна криза взагалі відкрила дуже багато цікавих речей. Ми виявилося, що близько 10 років, якщо це порівняти з якимись іншими речами, там ходили в косметичний салон, хороший, якісний, ми там себе доглядали, намагалися гарно виглядати, але серйозні хвороби, серйозні проблеми ми не розглядали. Тому медицина в нас дуже в сумному стані, аналогічно, як і житлово-комунальне господарство глибинне має проблеми, і взимку ми знову це відчуємо, при кожній зливі ми це відчуваємо, що місто потопає в опадах, і практично аналогічно по кожній сфері. Що ми ще бачимо і що треба суттєво міняти? Це, по-перше, у нас є суттєві резерви, які не задіяні. Коли нам говорять, що це би хотілося зробити, але нема грошей, це би хотілося, але держава не дає, якісь там погані київські уряд там і так далі. Насправді, за нашими підрахунками, понад 500 мільйонів гривень, це близько півмільярда гривень, йде в нікуди. Це дерибан земельних ділянок, це хто уважно слідкує за сесіями, то бачить, що гроші діваються в нікуди, ну, пропадають. Це неякісні, точніше, не з порушенням проведені тендера і не ринкові ціни на освоєння коштів бюджетних при капітальних видатках. Так, дякуємо. І я нагадаю, що ми працюємо в прямому ефірі. Ви до нас можете телефонувати і приєднуватися до розмови, ставити свої запитання кандидатам. Номер студії 098 49 27 499.
Віктор Гевко, Олександр Кравчук, Віктор Овчарук не прийшли сьогодні до нашої студії. Дивимося відеоінформацію про цих кандидатів. Віктор Гевко, 35 років, народився у селищі міського типу Товсте Заліщицького району Тернопільської області. Освіта вища. Закінчив Тернопільський національний технічний університет імені Івана Полюя. Працював начальником відділу маркетингу Тернопільського ТРЦ. Комічний актор, сценарист, капітан команди КВН «ВІП», автор та актор скетч-шоу «Країна У», учасник проєкту «95-й квартал», власник і директор туристичної компанії. Політична діяльність. У 2015 році балотувався до Тернопільської обласної ради від партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». З 2019-го партія має назву «Європейська солідарність». На президентських виборах у 2019-му був керівником виборчого штабу Володимира Зеленського в Тернопільській області. Увійшов до ради Тернопільської обласної організації партії «Слуга народу», якою керує його старший брат – нардеп Володимир Гевко. Одружений, має сина. Олександр Кравчук, 45 років, підприємець, має вищу освіту, за фахом бухгалтер. Політична діяльність, балотується від партії «За життя», є головою Тернопільської регіональної організації «Опозиційна платформа «За життя». Віктор Овчарук, 46 років, народився в селі Івани Пусте Борщівського району Тернопільської області. Освіта вища, кандидат медичних наук. Закінчив Чемеровецьке медичне училище та Тернопільську державну медичну академію. Проходив інтернатуру за спеціальністю акушерство та гінекологія. Працював акушером-гінекологом у Кам'янець-Подільському пологовому будинку, пізніше в Тернопільській міській лікарні номер 2. З 2008 року начальник відділу організаційно-методичної та кадрової роботи в Головному управлінні охорони здоров'я обласної державної адміністрації. З 2009-го заступник начальника Головного управління охорони здоров'я обласної державної адміністрації. З 2013-го начальник управління надання медичної допомоги населенню Департаменту охорони здоров'я обласної державної адміністрації. Політична діяльність. Член партії «Європейська солідарність». З 2015-го депутат Тернопільської обласної ради. А також з цього року заступник голови Тернопільської обласної державної адміністрації. З 8 грудня 2015-го голова Тернопільської обласної ради. У декларації за минулий рік Віктор Овчарук вказав квартиру в Тернополі площею 87 квадратних метрів та земельну ділянку в селі Великий Глибучок площею 4000 квадратних метрів. Власниця нерухомості – його дружина. Автомобіль «Шкода Октавія» 2011 року випуску. Власницею також є дружина Віктора Овчарука. Також Віктор Овчарук задекларував 15 тисяч доларів, 10 тисяч євро, 103 тисячі гривень готівкою. Одружений, має двох дітей. Зазначу, що ефірний час на Суспільному для кандидатів є безкоштовним. Його вже профінансували платники податків України. І в нашому цьому блоці програми я вам поставлю кілька запитань. Ви матимете хвилину для того, щоб дати відповідь на кожне з них. І розпочнемо ми з пана Леоніда. І моє перше запитання до вас. Скільки вартує ваша передвиборча кампанія і хто її фінансує? Секунду, перепрошую. На початку своєї програми ви дуже детально розказали про мою декларацію, майновий стан. Поки що це, власне, мої кошти особисті. Звичайно, є частина коштів, які буде сплачуватися через виборчий фонд, власне, партійної організації «Батьківщина». На даний час, оскільки кампанія триває, я загальний бюджет сказати не можу, але обов'язково буде відображено в звіті. Дякую. Скільки коштує ваша передвиборча кампанія і хто її фінансує? Фінансують члени команди найбільше, але також ми коштозбір оголосили
ну, близько півроку тому на політичну діяльність, і частина коштів з тих, які ми збирали досить довгий відрізок часу, ми зараз спрямовуємо на виборчу кампанію. Кандидатів у нас 42, більшість з них від 5 тисяч гривень і більше самостійно також вносять в загальний кошторис кампанії. Сумарно ми думаємо, що разом з всіма там ефірами, друкованою продукцією, зовнішньою рекламою, напевно, 300 тисяч ми точно подолаємо. Якщо активно нам будуть допомагати тернополяни, то подолаємо і 500 тисяч. Насправді, це не є для обласного центру дуже великі кошти. Якщо порівняти так звані брендові чи київські партії, то приблизні бюджети – це від 5 мільйонів гривень і більше. Ми постараємося значно якісніше використати ті кошти, які ми зуміли залучити і які самі також залучаємо. Моє наступне запитання до пана Леоніда. Чи ви маєте команду, яка буде працювати разом з вами, якщо ви станете міським головою? Хто ці люди? Люди дуже різних професій. Частину ви бачили минулого тижня, коли я презентував першу п'ятірку. Разом ми презентували першу п'ятірку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». З 5 перших в списку лише четверо безпартійні. І, власне, в моєму підході як міського голови Тернополя не буде, скажімо, пріоритету на партійність. Я вважаю, що очолювати структури мають насамперед порядні, чесні, достойні люди, які люблять своє місто і хочуть зробити його краще. Безумовно, відбір буде відбуватися, так як я вже сказав, на основі американської методики профдіагностики. Це дуже нескладна методика, але вона дає уявлення про те, як, на що здатна людина, як вона може проявити свої здібності. Що є? На жаль, зникає зв'язок. Наступне запитання до вас про вашу команду. Ще трішечки в продовження попереднього питання про збір коштів. З нами буде, напевно, найпростіше розібратися тим тернополянам або активістам, чи будь-кому, хто цікавиться фінансовою стороною. Тому що більшість наших коштів, практично всі, завжди йдуть через рахунок нашої організації. Тобто вони зараховуються туди. Законодавство зараз зобов'язує партії декларувати всі надходження, тому при закінченні чергового кварталу НАЗК буде публікувати всі ці надходження. Тобто в нас це максимально прозоро і відкрито, тому пізніше це все можна буде побачити. Про команду. В команді велика кількість людей, які відомі тернополянам як активісти, громадські діячі, підприємці, відомі люди і, само собою, політики. І вони займаються громадсько-політичною діяльністю роками. І саме наша команда, сила людей, відрізняється від інших, що можна про її діяльність політичну можна побачити значно раніше, ніж виборча кампанія. Тобто, якщо там відкрити навіть користувачам Facebook сторінки місцевих організацій, наголошую, не загальноукраїнських, не телевізор, не новини телевізійні, а саме те, що робить місцева організація, місцеві члени партії, члени команди, то за всі роки можна побачити нашу роботу, наші аналіз діяльності місцевої влади, наші пропозиції. Всіх пропозицій, по суті, скомпонувалася потім і наша виборча програма. В команді Іван Ковалик, який відомий громадський діяч, активіст, обличчя місцевого майдану Революції Гідності. В якому напрямку він зможе працювати? Гуманітарний напрямок. Так, є Ігор Турський, бюджетний напрямок, який в минулому голова бюджетної комісії, один з найуспішніших депутатів. Він в 15-му році зайняв третє місце по місту Тернополю з величезним відсотком. Тобто, по суті, це людина, яка має підтримку виборців, і ми горді, що він у нас в команді є. Олег Різник, підприємець, знає, представник середнього класу, тобто економічні моменти тут, звичайно, він може висвітлювати. Екологія і захист
природи, зоозахист – це Юлія Мамчак, активний борець проти торфових котелень в Тернополі. Я переконана, так, що ви можете ще дуже довгий список так називати, але я хочу поставити своє наступне запитання до вас. У 2017 році вас та ще двох ваших колег-депутатів відкликали за народну ініціативу з Тернопільської міської ради. Офіційно було озвучено, що причинами для такого рішення стало те, що ви у своїх публічних виступах та під час голосування відійшли від програмних засад, з якими партія йшла на місцеві вибори. Це партія «Свобода». Про це зазначено на сайті громадянської мережі «Опора». От чому так сталося? Ви зараз маєте хвилину, щоб донести нашим глядачам свою позицію. Це цікава історія, це цікавий кейс, і його раджу всім максимально досліджувати. Той, хто хоче цікавитися місцевим самоврядуванням або цікавиться командою «Сила людей» безпосередньо моєю історією, і Ігоря Турського, дуже просимо і дослідити максимально. Якщо не розібралися, телефонуйте, виходьте на зв'язок, ми по поличках розкладемо. Якщо дуже коротко, що відбулося? Ми, я і Ігор Турський, вдвічі виграємо вибори в органи місцевої ради, в Тернопільську міську раду. В порівнянні з іншими депутатами це мало хто зробив. Тобто, якщо в 2010 році обралися депутати, в 2015-му переобрався мало хто. Ми одні з небагатьох і ще й з найвищим результатом. У нас шалена підтримка виборців, ми дуже їм вдячні. Ми раді, що люди бачили нашу роботу і оцінили це добре на виборах. Але ж ті самі люди вас відкликали. От якраз тут нюанс. Ми до цих пір не можемо знайти людей, які нас відкликали. Тому що відкликали насправді нас, на нашу думку, на замовлення діючого міського голови Сергія Надала, відкликала партія «Свобода», фальсифікуючи так народне відкликання. Тому що законодавство дозволяє відкликати дійсно виключно за народною ініціативою. Причому це зібрати треба особисто заповнених заяв і підпис особистою рукою, з паспортними даними і так далі. Тобто це треба реально живих людей зібрати, які бажають відкликати свого депутата. В цьому процесі ми не змогли знайти людей, які типу нас відкликали. Це розуміла територіальна виборча комісія, яка мала би ставити вердикт потім, голосувати за чи проти, нас відкликати чи ні. І територіальна виборча комісія відмовлялася проголосувати фальсифіковані документи. Але що ж відбулося? Домовилися з власниками великих партій, які замінили членів територіальної виборчої комісії, і зайшли люди, які навіть не знали, що відбувається, і чемно проголосували, що так, це народна ініціатива правильна. Що відбулося далі? Насправді, свої цілі не досягли ті, хто замовляли ці речі. Виборці і тернополяни чудово розуміють, що відбулося. Там навіть була історія, хто добре пам'ятає, блокування міської ради відбувалося, тому що виборці разом з депутатами приходили в міську раду, щоб депутати брали участь в засіданні сесії. Це коли ще не закінчилося це відкликання було. І вони питали, хто ж відкликає наших депутатів, які ми обрали. Тому співчуття мені тим, хто затіяли цю всю історію і в результаті це надихнуло велику кількість людей, тернополян, об'єднуватися в справжню велику політичну команду «Сила людей», яка нараховує зараз понад сотню політиків, членів партії, які активно зараз йдуть в орган місцевого самоврядування. І є проблемою для діючої влади, корумпованої влади. Дякую вам за відповідь. А наступне своє запитання хочу поставити пану Леоніду. Чи ви нас чуєте, чи ви є на зв'язку? 18 вересня ви написали заяву про вихід з партії Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Чому за місяць до виборів ви вирішили змінити партію? Трошки смішне запитання, тому що я не змінив партію, я зараз безпартійний. Ось, а не смішна частина цього питання в тому, що я 15 років доклав свого життя до розвитку організації «Всеукраїнське об'єднання «Свобода», і фактично з 2006 року я цю організацію привів до Тернопільської міської ради. Тому відчував особливу відповідальність за їхні дії. Але я усвідомлюю, що всі партії працюють ці проблеми і щось змінюють, модернізовуються. Формувати для цієї організації. І право маю, з власної думки, маю свій досвід для того, щоб очолити місто в наступних 5 років. І не прогаєте цих 5 років з тим, щоб розвинути наше місто, з тим, щоб наш рівень розвитку міста був на рівні Франківська і на рівні Хмельницького, які за 5 років війшли всі рейтинги за найкращими показниками. Хмельницький зараз перший
за підсумками USAID-у по конкурентоспроможності міст, а Івано-Франківськ перший за легкістю введення бізнесу в, власне, за результатами досліджень Форбса України. Тому я вважаю, що здатний до того, щоб цих 5 років все-таки змінити ситуацію на краще, щоб Тернопіль відповідав всім параметрам європейського міста. Готовий до цього як фахово, так і за досвідом. Відповідь, а ми переходимо до наступного блоку нашої програми. В цій частині програми я поставлю кожному кандидату 3 запитання. Відповіді мають бути короткими. Пане Іване, перші 3 запитання для вас. Скільки населених пунктів в Тернопільській громаді? До 10. 9. Скільки проживає людей в Тернополі? 220 тисяч, якщо людей. Виборців 180 з чимось, а людей... Так, 222 тисячі – це інформація на 2019 рік. Якої вулиці в Тернополі немає? Головацького, Жовтневої, Заруткою чи Броварної? Жовтневої. Вірно, тепер ця вулиця називається Листопадова. І наступний блок запитань для пана Леоніда. Назвіть населені пункти, які входять до Тернопільської громади. На жаль, ми вас не чуємо. Чути мене? Так, так. Ви почули нас? Я можу не тільки назвати, я там особисто проводив перемовини по створенню ОТГ. У нас дуже мало часу, тому, будь ласка, коротко. Це Курівці. Де я особисто переконав сільську раду, сільського голову об'єднатися з ОТГ. І можу вам навіть пояснити, чому. Тому що для мене особисто давайте було важливо. Далі ми продовжимо нашу розмову. Це бліц-опитування. Тому давайте, конкретно дайте відповідь на наше запитання. Добре? От які Курівці, населені пункти? Тільки назви? Курівці, Малачівці, Чернелів, Кобзарівка, Вертелка. Що ще забув? Тут пан Іван підказує Глядки. Глядки, молодець. Іванківці і Плесківці. Іванківці, так. І наступне моє запитання для вас. Яка середня заробітна платня в Тернополі та області? Приблизно хоча б. 2500. Середня, так? 2500, так. Середня в нашій області 9402 гривні. Це ви взяли галузеву зарплату по промисловості. Чуєте мене? Так, але я готую для вас вже останнє, третє запитання з цього ласка, блоку. Слухаю вас. Оскільки часу в нас обмаль. І от якого відділу який відділ міської ради був створений останнім? Архівний, транспортних мереж і зв'язку, діджиталізації та програмування чи державної реєстрації? Звичайно, діджиталізація. Але вам скажу, що структура застаріла навіть з огляду на цей створений відділ, і модернізація потребують практично всі структурні підрозділи міської ради. Так, все вірно, у 2019 році. Дякую, ми переходимо до наступного блоку. І зараз ми поговоримо про топ-проблему нашого міста. Журналісти обрали одну проблему, і ви будете мати 2 хвилини для того, щоб розповісти про своє бачення і як ви бачите, як її можна вирішити. Для початку прошу відеоінформацію. Від початку цього тижня, відколи Тернопіль був в червоній зоні, так ми знизили, в нас знизився рівень захворюваності вже. Тобто ми вже є нижче того критичного рівня, так, тої позначки, яка, скажімо, регламентує і відповідає більше кількості рівня захворюваності більше 5 разів, от за яку вже починають, скажімо, виставляти червону зону Державна комісія з ТЕПТНС. Ось, але це знизилось. Але вони мають взяти за період 5 днів. Ми маємо надію, що ще на протязі цього тижня, якщо так і буде і далі така тенденція, то Тернопіль вийде з власне цієї червоної зони епідемічної небезпеки. От
ми почули, що кількість захворювань на коронавірус в нашій області і місті зменшується. Проте обласний лабораторний центр прогнозує, що в жовтні та вересні вони знову будуть показники зростати. От якщо ви станете міським головою, чи ви підтримаєте рішення вводити карантин такий, який був у березні та квітні, якщо справді будуть високі показники? Ми живемо в глобальному світі. І попереду в нас буде ще не один виклик різного роду, пов'язаний з хворобами. Тому, будучи міським головою, це обов'язок виправити ситуацію, в яку діюча влада нас загнала, коли медицина обласного центру, перепрошую, це не якась периферія, це обласний центр, не може справитися з тестуванням людей, з напливом хворих. І в результаті, коли тільки перші зародки в березні відбулися того, що до нас везуть здорових українців, але їх треба помістити на карантин, починається паніка і не пускаємо. Дуже мало часу. От які ви бачите шляхи вирішення? Короткі шляхи вирішення. Навіть зараз можна це вирішувати. Наприклад, спрямувати ресурси, щоб оперативно і швидко люди проходили комп'ютерну томографію, а не так, що треба на чергу записатися на комп'ютерну томографію, потім чекати на результати. А на томографію хто йдуть? Ті, хто потенційно хворі. Поки в них немає результату комп'ютерної томографії чи ПЛР-тесту, це то саме стосується. Людина вільно ходить, пересувається і так далі, і далі продовжується поширення хвороби. А спрогнозувати те, що озвучив представник сфери охорони здоров'я, практично неможливо по тій причині, тому що в нас результати з величезним запізненням приходять. Ми не знаємо, що справді зараз відбувається. Те, що відбувається зараз, ми будемо знати через 2 тижні. Тому, швидше за все, зараз відбувається, зараз ми міряємо і бачимо те, що насправді відбувалося 2 тижні тому. При такому темпі тестування це практично неможливо. Основне рішення – це вирішення, системне вирішення проблем охорони здоров'я. Дякую вам за відповідь. І це буде крайнє запитання для пана Леоніда. Як ви бачите вирішення цієї проблеми, якщо показники в жовтні та листопаді захворюваності на ковід будуть збільшуватися? Чи підтримаєте ви, якщо станете міським головою, введення суворішого карантину, такий, який був у березні та квітні? Тут я згоден з своїм колегою Іваном Сороколітом, якого я дуже поважаю. І ми повинні навчитися жити в умовах пандемії. Тобто, щоб ви правильно розуміли, що епідемія не зникне за раз. Ми повинні навчитися жити, вчитися, виховувати наших дітей в цих умовах. Досить скоро COVID-19 стане типовою хворобою сезонною для України і світу. Тобто, це станеться в наступну весну. Але нам важливо не розгубити ні соціальні сфери, ні гуманітарні сфери, ні системи освіти, системи виховання наших дітей. І важливо економіку зберегти. Тому що ні Україна, ні місто Тернопіль, ні Тернопільська область не мають тих фінансових можливостей утримувати довго, власне, карантинні обмеження. Тому, безумовно, звертаюся зараз до тернополян. Будь ласка, засоби індивідуального захисту, соціальні дистанції, таке уважне ставлення до свого здоров'я. Ми не повинні допустити того, щоб хворіли вразливі категорії населення, а це передусім люди з побічними захворюваннями, такі як серцево-судинні захворювання, діабет, ожиріння, інші хвороби. Наш ефірний час завершується. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з кандидатами на міського голову Тернопільської громади. Це Леонід Бицюра від партії «Батьківщина» та Іван Сороколіт від «Сили людей». Завтра в нашій студії ми очікуємо Сергія Надала від партії «Свобода», Олексія Станька від громадянського руху «Хвиля», самовисуванця Ігоря Стібайла, Ірину Яремчук від української Галицької партії. Не пропустіть. До побачення.